Не дають можливості працювати. Дніпровські підприємці влаштували акцію протесту з вимогою створити умови для роботи малого та середнього бізнесу. Через карантин більшість з них закрили власні торгівельні точки, тож люди залишились без заробітку. Втім, кажуть, оренду доводиться сплачувати, як і раніше. Підприємці влаштували автопробіг містом, приїхали з центральними вулицями, заїхали до міськради та облдержадміністрації. Подробиці акції розкаже Вікторія Журавель. Нема за що жити, а влада не підтримує. Так про період карантину відгукується підприємець Роман. Чоловік має кілька магазинів у торговельних центрах. Їх довелося закрити. Родина підприємця живе на кредитні кошти. Немає грошей і платити зарплату працівникам магазинів, додає Роман. Платили перші три тижні, скільки ми могли витягувати фінансово, ну, то, що, скажімо так, пока еще не было известно о продлении карантина и не стоял вопрос о том, чем нам кормить своих собственных детей. У нас их 5 человек. Живет. Без роботи залишилася і родина Олега. Чоловік – власник павільйону на ринку. До карантину продавав верхній одяг. Тепер точка закрита, натомість сплачувати оренду доводиться й досі. За що я маю платити, якщо я сиджу вдома? Я без роботи. З мене ще требують оренду. От в чому проблема. Если в каких-то государствах там загоняют домой, как бы принудительно сидеть, таким выплачивают какие-то пособия, какие-то льготы. Скасувати сплату оренди, зменшити податки та створити програму підтримки малого та середнього бізнесу – це основні вимоги учасників акції. Такі листівки люди розклеювали на власні авто. Готувалися до автопробігу на Запорізькому шосе. Спеціально стали саме напроти двох гіпермаркетів, що продовжують функціонувати під час карантину. Торгові сіті, продуктові, працювати можуть маленькі підприємці. Работать не можуть. В автопробіг протестувальники вирушили колоною. Проїхали Запорізьким шосе, вулицею Титова, проспектами Поля та Яворницького. Усю дорогу підприємці сигналили та вигукували гасла. Претензії в підприємців здебільшого до центральної влади. Втім, нагадати про власні проблеми вирішили й місцеві. Так зупинилися під обласною адміністрацією та міською радою. Тут на кілька хвилин мітингувальники перекрили дві смуги дороги. Чиновники на акцію протесту не відреагували. Хвиля протестів від підприємців прокотилася всією країною. Автопробіги проводили і в обласних центрах, і в маленьких містах. У столиці підприємці мітингують під Кабміном другий день поспіль. Вікторія Журавель, Олександр Клімов. Новини на Д1.